Мажори без гальм. В Криму зухвалі водії відкрили сезон гонитву по вертикалі. Кожній зоні по коляднику. Екс-суддю Зварича етапували до Менської колонії. «Прощавай, Хоботов!» – пішов із життя Анатолій Равікович, герой культового радянського фільму «Покровські ворота». Дев'ятнадцята 30, саме час дізнатися, якими подіями запам'ятається цей день Україні та українцям. Вітаю вас. Збройний напад посеред білого дня в центрі Одеси. Невідомі в чорних масках підрізали автомобіль фінансового директора одного із автосалонів міста. Ось такі справи, як завжди, корисні поради, повчальні історії та вражаючі факти життя навколо. Це ТСН. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення. У ТСН 5 хвилин на першу. Поліція в оренду. Грецький уряд рятується від кризи, здає правоохоронців на користування. Яйце з ароматом. У Києві виготовлять писанку з 7 тисяч живих троянд. ТСН за 5 хвилин після опівночі.